Черкаські рятувальники розпочали підготовку до весняних паводку та повені. Працюють у двох напрямках – теоретичному та практичному. У головному управлінні ДСНС розробили план дій на випадок надзвичайних ситуацій під час повені та сходження криги. Також створили карту-схему зон можливого підтоплення. У прес-службі відомства повідомили, що окрім цього, надзвичайники перевірили готовність спецтехніки та спорядження на випадок оперативного реагування.